ну я здивований, приємно дуже здивований тим, як згуртувалися запоріжці. Ось як прифронтове Запоріжжя готується зустрічати окупанта. Всі забігали, всі включились на 150%. Люди гуртуються і вірять у власні сили. Воля, удача, ініціатива, сміливість. Ми поки що не кидаємо свою справу. Тут знають, хто вороги. Пам'ятник російського композитору запорізькі мешканці-музейники обкладають мішками з піском, щоб захистити від прильоту російських ракет. І знають, хто герой. Скільки людей, які кажуть, так, нас вчора розігнали, а ми знову прийшли. Усвідомлюють ціну перемоги. Населення в нас стало менше, а нації в нас стало більше. І попри це готові стояти до кінця. Ключова порада, як тримати себе в балансі психологічному, це не сядь, стоять і їбшись. Готові бути воїнами, кожен на своєму фронті. І водночас зберігати людяність. Україна перетворилась в гігантську толоку, всі потихеньку скидаються. Це прям фантастично. Ці історії про сміливих і сильних людей прифронтового Запоріжжя. Привіт, ми в Запоріжжі. Ми приїхали сюди знімати різні громадські ініціативи. Волонтерські ініціативи. Волонтерські і громадські ініціативи. У нас дуже насичений графік, ми вам дуже багато цікавого розповімо, сподіваємось. Сонячно. Люди гуляють в центрі міста. В якийсь момент ти на хвильку ніби забуваєш, що зараз в країні війна. Я тебе теж. Привіт. Привіт. Дуже гарно. Як тебе звати? Олексій Вікторович. А ви позитив? Ми позитив. Ви позитив? Да. Я теж. Да? Вдачі. Да, все, гармонія. Я тебе бажаю. Я тебе теж. Давай. Давай. Бажаю тебе. Ну, не настільки я готовий до стосунків. Молодець. Попри те, що Олексія не так часто впізнають на вулицях рідного міста, він добре відомий інтернет-аудиторії. Мене звати Олексій, але інтернет мене ще знає як Тайлер Андерсон, Тайлер Руто, Володя 64. Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон і я з України. Я засновник ютуб-каналу Geek Journal. Ми ютубний аналог лавки під під'їздом. Я більше говоряча голова, яка вперше ходить ще й. У мене є ноги. Підписники Олексія знають, свої блоги він створює в Запоріжжі. Ну, я останні 12 років живу в Запоріжжі, але я дуже рідко виходжу з дому. Тому я якби місцевий, але не дуже місцевий. Народився в нині окупованій СМТ Нижній Сіргози, так от Херсонська область. Там багато родичів, але причому ті родичі, які живуть там, вони насправді з міста Хуст, що на Закарпатті. Ген закарпатців мені він все-таки присутній. Навіть коли говоримо про серйозні речі, Олексій тримає фірмове почуття гумору. Отак я буду вбивати кат... Там-там! Все, тренування закінчено. Втім, між жартами розповідає про важливі рішення. Перша моя думка була про те, щоб типу, я от пішов в армію, чи там хоча б ТРО, або ще куди-небудь, але потім мене друг переконав, що типу, зараз людей дуже там багато. І я вирішив робити те, що ну, в мене є яка-не-яка аудиторія, і треба якби її використовувати. Ну, в хорошому значенні цього слова. Ви ніколи не помічали, наскільки сильно активізується пропаганда, переважно made in Russia, як тільки мова заходить за дуже важливі для України речі. Так ютуб-канал про цікавеньке кіно став майданчиком для огляду новин і розвінчення міфів російської пропаганди. Українці розвивають свою мову, ну що ж, російські посіпаки тут уже готові називати це геноцидом російської мови, якимось чином розкидуючись гучними термінами, котрі ніяк не пов'язані із реальністю. Олексій з тих українців, які вірять в краще, готуються до найгіршого. Принаймні, наскільки це можливо. Останні, мабуть, років 2 чи 3 у мене на поготові 2 рюкзаки. Ну, 2, тому що нам треба ще евакуювати тварин і так далі. Це просто, знаєш, як мати аптечку, типу, це не те, що ти готуєшся от, там порізатись. Ти просто, а раптом я поріжусь, ти візьму і заклею собі того пальця. А так до війни, мені здається, підготуватися ну, просто неможливо. Волонтер Сергій теж до війни особливо не готувався. Але дуже швидко зорієнтувався, що робити і як бути корисним. 24-го були тут, у Запоріжжі. Проснулися від вибухів. Мені вистачило однієї ночі в бомбосховищі, щоб почати діяти. Боятися, сидіти і ждати, коли воно закінчиться, це не моє.
Це майстерня, тут я працюю. І зараз в цій майстерні ми робимо наші волонтерські справи. Скажімо так, мій штаб. Ми робимо павербанки, ремонтуємо офісну техніку, там заправляємо картриджі для військових, які приїздять, ремонтуємо електроніку, квадрокоптери, тепловізори, рації, ну все, з чим звернуться. Хто б міг подумати, але зі звичайної електронної сигарети Сергій майструє павербанки для військових. Ось одноразова цигарка. Я покажу, що там в неї всередині. Нас цікавить ось цей акумулятор. Це саме той типу розмір, який використовується в тепловізорах та приладах нічного бачення типу CR-123. Беремо, ставимо в зарядні пристрої. Вони в нас перевіряють на якість, на внутрішній опір та характеристики. Акумулятор дуже гарний, і він буде нормально працювати. Тобто його вистачить не на один, не на два, а там циклів на 30, на 40. Як я кажу, до нашої перемоги вистачить. Ми розпитували у Сергія, як виникла така ідея. Та з його слів, найголовніше – бажання бути корисним. Як саме це зробити, рішення прийдуть самі. Спочатку було також нерозуміння, там, страх у багатьох. Але потім люди активні, які почали діяти, почали допомагати. Ну, я також до цих людей себе відношу. То, скажімо так, ми змінили, заразили цими ідеями інших. І вони також стали допомагати працювати. Фактично, з підручних матеріалів Сергій виготовляє такі цінні на фронті засоби підзарядки техніки. Ось вона показує в відсотках, яка ємність залишилася. Тобто це вже готовий павербанк, ну, такий досить потужний і надійний. А зроблений, ну, майже на колінці. У мене інженери паяють їх на кухнях в себе, там, в частних подвір'ях. Тому коли кажуть, а покажіть, де ви їх робите, я не можу показати, де я їх роблю, тому що це по всьому місту люди. Я закупив, розвіз, потім зібрав, роздав. Сам же Сергій працює в приміщенні волонтерського об'єднання «Що ти, дядя?». Це громадська організація, яка активно допомагає військовим з 2014 року. Так, тут, до речі, в цьому будинку порядку 5 окремих волонтерських організацій у різних кутах. Ну, ми коли починали, в нас був один склад, але з часом ми зрозуміли, що ми не можемо в одному приміщенні функціонувати. А, світла ж немає. Це в нас для військових склад. Там у нас гуманітарна частина, те, що для окупованих територій і для переселенців. А тут сугубо те, що ми формуємо замовлення на військові частини. З початком повномасштабного вторгнення роботи стало ще більше. Та волонтери, попри це, намагаються чітко продумати логістику. Система роботи ЗСУ, вона накопичувальна. Тобто в нас є запити від військових частин, які за один день, навіть за тиждень зібрати дуже важко. Тому ми, маючи десь там від 3 до 6 запитів в роботі, ми вантаж збираємо на складі потроху. І потім десь раз на тиждень або на два, ну, в залежності, наскільки швидко ми зберемо цей вантаж, ми відвозимо до хлопців. В нас тут каремати, спальники, вологі серветки, ліки, які можуть використовуватися саме на передовій. Ну, і амуніція, тобто підсумки, аптечки. А це вже, мабуть, поїхало, в нас дуже улюблена. Є такі написи, обов'язково фотозвіт, бо мене вб'ють. Є така шутка, чисто волонтерська. Тобі це треба? Я ще не знаю, але так. Такий він, досвід волонтерства за 8 років війни. Для підтримки оптимізму тут мають зрозумілі лише своїм жарти і навіть живий символ власної організації.
Чому єнот? Тому що увесь цей процес, коли ми шукаємо та знаходимо все, що необхідно, ми це називаємо єнотити. Тому єнот став нашим обличчям. Так з'явився єнот Шоти дядя. Ми навіть знайшли, у нас є контактний зоопарк в місті, там є живий єнот. Ми взяли над ним шефство, їздимо до нього в гості. Звісно, все це вільний від волонтерства час. Однак його дуже бракує. Навіть під час зйомок ми стали свідками зустрічі з військовими. Здрасте. Ви за акумуляторами? Так. Оце раз, але його вдвох забирати. Цей самому можна. Сотка і 190. Добре, я тоді поки вантажу. Так, да, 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 да. Та саме від таких зустрічей сил і наснаги для волонтерства стає ще більше. Ребят, огромное спасибо. Вот чисто. Вам спасибо. Спасибо. Вам спасибо. Будь ласочка. Добрий день. Радий бачити людей на форті. Тарас. Христина. Дуже приємно, дуже приємно. Тарас Білка – це людина, якій не бракує оптимізму і віри у своїх людей. Я думаю, якби в 14-му році у нас були дрони, які так літають, і які так і можуть, і така система координації, то не треба було б чекати 8 років. Уже була б незалежна Україна абсолютно від лишайного сусіда. Експертність цього припущення не підлягає сумнівам. Адже Тарас зараз в курсі технічного оснащення на передовій. Українці – нація воїнів, світла воює проти тотального світового зла, тимчасово ненадовго живого, правда. Ці нечистиві ублюдки – соплі людства. Насмарк, нежить. От нежить мені, до речі, найбільше подобається, коли вже говорив. Вони це називають русські, терористи. Я працюю з військовими, я допомагаю їм з дронами, співпрацюємо з аеророзвідкою і... Те, що внесок в майбутню перемогу цивільної складової і цивільних дронів, він просто неоціненний. Тому що це і не тільки розвідка, і аеророзвідка в першу чергу, а й безпосередньо якісь бойові задачі. Та ще більший захват, аніж кількість і якість техніки, викликає те, з якою майстерністю нею володіють українські військові. Навіть ті, хто не мав попередньої спеціальної підготовки. Уже ж повиходив, Washington Post на днях написав, велика стаття там була точно, про те, що значення геймерів в цій грі. Тому що те, як орієнтуються геймери українські по картах, це просто жесть. В одному з підрозділів, з яким я співпрацюю або спілкуюся, скажімо так, от там є кілька людей, які фанати комп'ютерних ігор. Те, як вони по картам орієнтуються, я просто в шокі. По картам, по компасу, таке враження, що це кадрові воєнні. Те, як враховувати поправки на вітер, як враховувати, що таке азімути. Як програмувати в реальному часі. Це якраз от геймери і програмісти, і свадібні оператори прекрасно скидають бомби на танки. Тому що знають, як правильно вибрати ракурс, щоб красивіше горіло. З тобою з лінії фронту. У мене перша фотка була, ми з тобою сфоталися ще на тій позиції з отим дроном. З першим з усього підрозділу. Паша Пашко був не весільним оператором, але більшість відео, які ви бачили на ютуб-каналі Юкрейнера, його рук справа. Йдемо до поромщика. Да, Поліна? Так. Та, тебе не видно. О, з цієї сторони, так правильно. Блін. Це не можна казати, чим я зараз займаюся. Ну, якщо не вдаватись в подробиці, то я... в ТРО Запорізької області, в розвідці. Я туди потрапив, бо не брали в воєнкоматі, в військоматі. Чувак, дрона мокнуть. Ідемо за... Впишем. Короче, ідемо за дровами. Короче, треба їх порубати і нові набрати. Хорош. Ще давай. У Юкрейнері Паша також координував роботу інших операторів. А зараз він разом зі своїми побратимами з розвідки виконує військові завдання. Тим часом волонтери з Шоти дядя справляються з власними викликами. У Макса зайнято одновременно два телефони. І це не завжди про пошук необхідного. Інколи про можливість це необхідне десь розмістити. Щоб ви розуміли, проза життя. Розмова йшла про те, що треба приміщення 20 квадратів, а людина, яка це
питала, мала на увазі оце запхати в 20 квадратів. Як ви розумієте, це той тетрис, який ніяк. Та тут звикли до екстрених ситуацій. Головне, що вантаж є, адже тих, хто його потребує, багато. Доброго утра. Максиму дзвонив. Ага. Возникла ситуація. К нам вместо маленької машинки приїхала фура. Говорить, в енергоцехі є якийсь склад. В общем, ще один склад треба, куди фуру вигрузити. Вам показати поміщення, да, в енергокорпусі? Да. Да. Якщо можна. Можно. Сейчас я отправлю дежурную. Угу. Подходите к дежурной, ключ у нее, и она вас туда. Хорошо, хорошо. Хорошо, спасибо. Ну вот как-то так это все и происходит. Я багато по Україні їздив, усюди є свої особливості, але оце Запоріжжя і Київ – це два міста, які не потребують зовсім команди зверху. Тобто тут люди-мурахи, які самі. От як тільки події якісь розгортаються, ти навіть не встигаєш зрозуміти, як воно поїхало, але навколо в нас в перший тиждень з'явилося біля десятка центрів. Особливість – це самостійність. Креативні рішення – це необхідний скіл для волонтерів, чим би вони не займалися. Тим більше, коли йдеться про збір коштів. Адже це те, що для українців за місяці війни перетворилося на рутину. Тим часом можливість донатити у багатьох стає меншою. Втім, для Тайлера, тобто Олексія, це швидше виклик, а не проблема. Неймовірно хороші новини надходять із фронту нам, диванно-донатному війську. Почав вести ціленаправлені стріми по клянченню грошей, де я кажу, от, дайте грошей, дайте дядьку п'ятака. І я їх перенаправляю там на волонтерські потреби місцевого значення. Усе для того, щоб до окупантів приходило маленьке бавовнятко і казало: «Я маленьке бавовнятко, всім потрібно знати. Джавелін – то моя матір, ну а Гаймарс – тато». Загалом у нас на утриманні близько 9, я не впевнений, близько 9 котів, мабуть, і точно один пес. Хоча є один кіт, який веде себе як пес, але, ну, оскільки він не чує, так, то як би можна називати просто котом. Ось, я вирішив по приколу, типу, написати, давайте, типу, твіттерчани, я вам фотку кота або собаку на вибір, а ви мені там, не знаю, умовних 100 гривень, тому що там пішов запит на закупівлю генераторів дизельних, здається, вони. Я думаю, ну, типу, ну, я там на стрімі назбираю, а сюди, ну, там, може, 2-5 тисяч гривень буде, там вже супер, дуже кльово. І тут почалася якась така шалена хвиля, всі скидають по 100, 200, 300. Хтось скидав, по-моєму, 6 тисяч гривень навіть. Я як давай закидувати, прям я почав піднімати архіви, кажу: «Юля, Юля, де ти там? Неважливо, давай бігом сюди, от скидуй мені всіх котів». А вона якби, ну, рада, коли кажуть хтось, щоб скидував котів, то вона, в принципі, рада їх скидувати. І от я понапродавав котячих NFT майже на от... ну, мабуть, 1060, якщо не помиляюсь. 60 тисяч гривень за фото котів. Важливе уточнення на потреби ЗСУ. Саме заради підтримки своїх захисників українці готові платити навіть за це. Стопіна Анастасія отримує аж два кота, жрущих водночас. І бонусом іде третій кіт. Отак. Сила Твіттера в дії. Україна перетворилася в гігантську толоку, всі потихеньку скидаються. Це прям фантастично. Запоріжжя здавалося навіть мені самому, ну, знову ж таки, можливо, я просто рідко виходжу, але здавалося таким чимось зросійщеним, страшно. Але як тільки почалися ці гнітючі події, то
Запоріжжя стало як одне, от це от перший тиждень. Знаєш, типу, от казали, що Путін може здивувався, може не здивувався, що от Запоріжжя, Херсонщина, насправді, якби вони цілком україноцентричні. А тут виявилося, що самі запоріжці, наприклад, тому кажуть, що вони теж здивувалися, наскільки Запоріжжя це таке Україна. І, типу, от якщо років сім тому у мене плював один мужчина, коли почув мою українську, то сьогодні мені здається, що от всі ці люди хором зберуться, обхаркають його, якщо він щось мені скаже. Ну, сподіваюся, до цього не дійде, бо це гидко. Ми не відразу зізналися, що у цьому випуску є ще один блогер. Це Тарас Білка, який співпрацює з авіарозвідкою. Він також створює YouTube-контент. В умовах воєнних і в тих місцях, де я знаходжуся, вертикальна картинка – дуже великий вихід, тому що горизонтальна дуже сильно показує координати, де ти знаходишся. А вертикальна можна трішки ближче сісти, якщо треба там щось записувати. Я отак сідаю просто і записую, і не видно нічого, що знаходиться позаду. Що, поставив телефон отак, подивився, щоб нікого не палить, нікого не було. Відкрив вікно, крикнув: «Ребята, пожалуйста, не стріляйте, 2 хвилини, надо часу мені». Нажимаєш кнопку. «Добрий ранок. Ми з України, Запорізька область. Що ми робимо?» «Не з цим, з тим «Так, 213-й день повномасштабної війни. Сьогодні наш психоемоційний стан, слава Богу, на одну позначку підіймається вгору. Вчора ми опустилися на 2 пункти. Як бачите, стріми Тараса не про аеророзвідку. Але те, чим він ділиться зі своїми підписниками, не менш важливе за фізичне знищення ворогів. Адже мова йде про захист власних кордонів і власного психологічного здоров'я. Чому для цього важливо знаходити час навіть і особливо під час війни, Тарас знає з особистого досвіду. Приїхав в селище Піски, 14-й рік, до батальйону «Дніпро-1», добровольчого на той час. І я приїхав від Радіо Свободи знімати перший день перемир'я офіційного, тобто стріляти не повинні були. Почався обстріл, почався страшний бій, він тривав там більше 4 годин, танковий бій. Я заховався під столик з фанери і просидів там години півтори. І потім вже мені знадобилася психологічна допомога після посттравматичного синдрому, після того, як я там втратив в один день багато дуже друзів. Всі загинули тоді. Один вижив з 12 людей. Знадобилася допомога психолога, і я зрозумів, що я можу, в принципі, на якомусь рівні з панічними атаками справлятися. А як виявилося, що якісь мої бредні і маразми можуть допомагати трішки людям. Радий, якщо це так. Не бійся. Все нормально. Це наші. Я зрозумів, чому військові не звертаються до психологів, багато хто. Тому що я сам з цим стикнувся ще в 14-15 роках. Дуже часто не намагаються, по-перше, роззнайомитися з тобою, а по-друге, ти приходиш і до тебе ставлення зразу як до якогось підопитного, і це часто є. Тому що зразу хочуть, щоб ти от розказав прям все, і зразу шукають у нас як, а от це щось з дитинства тягнеться, а тут у тебе травма, зразу тобі розписують якісь діагнози, і це, як правило, розписує людина, яка не те, що не наближена до війни. А тим більше, якщо онлайн-консультації людей з-за кордону, які навіть не бачили і не втрачали там рідних, дуже часто таке є. Перше, коли людина виходить з окупації, з-під обстрілу, не обіймайте, жодним чином не обіймайте, не втручайтеся у власний простір людини. Не намагайтеся людину нагодувати і напоїть водою. Взагалі дайте людині право вибору якогось, просто контролюйте, щоб людина, може бути психіка деформована, щоб не наробила якихось дурниць. Це єдине, що треба робити. Я вважаю, що воєнні психологи, вони мають пройти, якщо не службу повноцінну, то побути в одній атмосфері і в одних умовах з військовими точно. В ідеалі на лінії боїв. А з чого розстрілювали машину? З автомату і з пульоту. В притул. Ну, я думаю, 50 метрів – це не дистанція. Ну, так. Да. Решетили, як хотіли. І зараз, от це, після цього всього, ходиш отак. Неадекватний. Як не старайся, по підручниках ти ніколи не зрозумієш людину, яка втратила сьогодні зранку друга. Або людину, яка витягла на собі там 20 поранених без рук, без ніг. Тим більше людину, яка одна вижила там з взвода. Да, і дуже важливий момент. Не треба писати якісь співчуття чи якісь оці от жаліти людину. З людьми все норм. Раз живі, значить уже норм. Коли теж зустрічаєте когось з блокади, з евакуації, найменше, що люди хочуть, це щоб ви їх жаліли. Підтримуйте, але не жалійте.
що доводиться переживати людям в Запоріжжі і у всій Україні, і військовим, і цивільним, і те, як вони з цим справляються, затамувавши подих і не приховуючи захват, спостерігає весь світ. Та що там світ? І ми, самі українці, самі собі дивуємось. Я побачила відео з Конотопу. Я думаю, що багато хто бачив. Ти взагалі знаєш, де знаходиться? Це Конотоп. Ти сказала, я втора жінка, це відьма. У тебе завтра стоять уже не буде. Як так? Ти розумієш, прям, ну, це утира прямо перед тобою в танку. І вона, і, ну, вона так це говорить. Тому мені захотілося, ну, якби просто картинкою, ну, проілюструвати, підсвітити те, що я бачила на відео. І так з'явилася ця картинка з танком, з таким здувом опущеним. І я не очікувала, тому що там була там шалена кількість перепостів. Більш того, в якомусь, я так розумію, що в відьомському сообществі це поширили. І там реально такі фрази, так, працюємо, все, я думаю, о, це якийсь інший рівень, якби про це я не думала. І це було таке люте натхнення, звісно. Наталя Лобач – урбаністка та дизайнерка. З початку повномасштабного вторгнення вона створює постери про незламні міста України. Зараз виставка її робіт прикрашає вулицю рідного міста. Тут така відкрита виставка в нашому туристичному інформаційному центрі. Мені здається, це дуже така на часі тема, дуже воєнна, коли дуже багато вікон вони чимось затуляються, якимось там ОСБ, і на них вже щось пишуть, якась там інформація приходить. А тут ніби вже те, що закрито, те, що обороняється, і на ньому картинки, які, ну, я для того малювала, щоб людей підтримати. Наталя пригадує, як починала творити під час війни. Я спочатку малювала, як там кришиться їхні там танки, літаки. Але потім я зрозуміла, що, ну, не шмат заліза ж на нас нападає. Нас нападають люди. І чим менше їх буде тут, тим безпечніше буде нам. Тому на малюнках вони криваві. Енергодар, місто української енергії. І ніч, в яку, я думаю, ніхто не спав тоді, коли не просто зайшли в Маріуполь, а зайшли з танками і з танків пуляли по атомній станції. Мені здається, більшого хорору навіть не вигадаєш. І я ще пам'ятаю в моєму дитинстві Чорнобиль. І наскільки це страшно, я з цим страхом взагалі виросла, що від цього ти от не обезпечишся. Ну, ну будь-якому... Ну, де завгодно в світі. Тобто це те щось таке, що бахне, і ми всі помремо. Ну, якби це аксіома, як це можна не знати про це і пуляти з танків по атомній станції. Ну, тим не менш пуляли. Ну, і зараз вони намагаються там продовжувати свої там загарбницькі всякі дії. Особливе місце у підбірці робіт Наталі присвячено місту дитинства дизайнерки – Мелітополю. Бої точилися тут з перших днів війни. Окупанти! Окупанти! 26 лютого окупанти зайшли в місто. Мелітопольці зустріли росіян не квітами, а мирним протестом. Що вони покажуть по російським СМІ? Толпа на площаді протестує. Слава Україні! І протести продовжувалися вже в окупованому місті, навіть попри заборону зі сторони росіян. З лютого Мелітополь досі в окупації. Мелітополь – це таке місто дитинства моє. І була новина, що російські солдати прийшли туди і почали якби істерично забирати всю українську літературу, українські підручники. Я подумала, ну, якщо все так складно, якщо українські підручники – це настільки для них отрута, то я думаю, ну все, якщо він відкриє цей підручник і там щось українською буде, то ну точно вмре. За цю війну назбиралося стільки історій, які показують, що наша культура страшить окупантів не менше, ніж наші військові. І все це робить культурні надбання нашого народу ще ціннішими для нас. А тому сучасні творці повертаються до них знову. І Наталя у своїй творчості теж. Кам'яна могила в заповіднику, якому
тисячі років, де є малюнки на скельні, яка в Запорізькій області, в Мелітопольському районі, там біля Мелітополя, і була новина про те, що замінували цю кам'яну могилу. Думаю, ну от як? Як ви так це робите? Тобто це настільки, ну, щось таке цінне, і настільки мені здається, що вони не уявляють, що вони руйнують. Що мені хотілося показати, що цей дух тисячолітній, він повернеться, він якби помститься за це все. За місяці протистояння окупанту в українців зріс запит на вивчення власної історії. І це особливо тішить Романа Акбаша. Він закоханий у Запоріжжя та історію рідного міста. Ми знаходимося біля однієї з найстаріших будівель нашого міста, Запоріжжя. Колись це була одна з залізничних станцій Олександрівська, їй вже майже 120 років. Дуже багато подій тут відбувалось. Наприклад, на початку 20-го століття ось ці визвольні змагання у тих часів, таких після 17-го року. Ось тут гайдамаки, наприклад, з більшовиками, матросами тут сражалися. А ще раніше, в 1905 році, було повстання робітників залізничних в Олександрівську. Люди боролися за елементарні речі, за підняття заробітної плати, за скорочення робочого часу. За свої права і свободи люди боролися. І ось нинішній залізничний вокзал Запоріжжя-2, ось ця старовинна будівля, вона була одним з таких основних пунктів цього супротиву. Постраждала будівля в часи Другої світової війни, і ось ця будівля так склалася, що вона постраждала і під час уже цієї війни. У середині березня один з перших таких ракетних ударів по Запоріжжю. Деякі ракети потрапили на територію саме вокзалу. Тут повилітали шибки, колія постраждала. Роман, здається, знає кожен закуток Запоріжжя, а тому особливо підмічає, як місто змінюється під час війни. Ось концертний зал Глінки, і ось він обкладений пісками, такою захисною спорудою. І я собі зловив зразу на думці, ну це ж така іронія долі, чи що, як це можна назвати. Російський композитор, його запорізькі мешканці-музейники обкладають мішками з піском, щоб захистити від прильоту російських ракет. Відтак ми знову повертаємося до присутності хороших русських в українському просторі і в українських містах. Адже навіть зараз, просто під час війни, у Запоріжжі є топоніми російського походження. На мапі Запоріжжя можна знайти 12 назв, які пов'язані з Москвою. 12 – це тільки одна Москва. А Львівської вулиці, наприклад, у нас немає. І Рівненської, якщо не помиляюсь. Ну там я зараз можу плутатися, але декількох обласних центрів навіть нема. Ну це ж неправильно. Ми ж українське місто. Чому про це важливо говорити, і чому про це важливо говорити просто зараз, у Романа чітка позиція. Моя там, наприклад, дочка там молодша, вона йде в школу, раніше йшла там по вулиці Дзержинського. І ось вона знає, і те, що їй розказують в школі, і те, що батько може розказати, що Дзержинський насправді це для України не дуже, те, що не дуже, це негативна постать в історії України. Ну, і як його всі там, і Ленін, і всі остальні ці більшовики. І це, мабуть, як мінімум приведе до того, що вона колись мене спитає, папа, а чого ти там ось це розповідаєш? І вчителька, а чого я по вулиці Дзержинського ходжу? Я не хочу, щоб у моїх дітей, у моєї доньки, у мого сина була каша в голові. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що багато треба змінювати. Коли зараз пишуть мені в коментарях, що це не на часі, я завжди кажу, що це не те, що не на часі, це було на часі 30 років тому. Думку пана Романа насправді поділяють багато українців. І саме тому ці зміни відбуваються просто зараз, не чекаючи перемоги. Під залпи повітряних тривог. У середині жовтня у Запоріжжі вулицю Лермонтова перейменували на вулицю В'ячеслава Зайцева, який загинув на фронті 5 жовтня. В'ячеслав Зайцев більшу частину свого життя присвятив дослідженню Хортиці. Про це він розповідав команді «Юкрейнера» в інтерв'ю 2019 року. В центрі великого індустріального міста знаходиться національний заповідник. 2400 гектарів, що 8 разів більше, ніж центральний парк у місті Нью-Йорк. Я пишаюся цією гігантоманією, звичайно, але окрім того, це ще й для мене величезний відпочинок. Я от піднімаюся на цей курган, і я завжди радію цим краєвидам.
В'ячеслав був завідувачем одного з відділів національного заповідника Хортиця, а також громадським діячем і депутатом. Добровольцем він пішов на фронт ще у 2014-му, пройшов Південний Котел, брав участь у звільненні Красного Лиману, став одним із легендарних кіборгів. Отримавши поранення, В'ячеслав повернувся до цивільного життя, але з першого дня повномасштабного вторгнення він знову пішов захищати нашу країну. Я сержант Збройних сил, мобілізований 24 числа. Ми тримаємо оборону міста Запоріжжя. Я пішов у військкомат, де було дуже-дуже багато людей. Зараз навіть військкомати теж навіть не справляються з цим навантаженням, що є. Дуже багато людей приходять добровольцями і підкріплюють наші Збройні сили, територіальну оборону. Знаєте, я зараз намагаюся в Фейсбуці трошки освічувати інформацію серед хлопців, які теж знаходяться, щоб не було якоїсь неправдивої інформації, якоїсь навпаки, ура патріотизму. Тримаємо оборону, і перемога буде за нами. Відтепер ім'я героя носить одна з вулиць його рідного міста. І це ті важливі кроки, які необхідні для фундаментальних змін у суспільстві. Адже ми маємо бути відвертими в першу чергу самі з собою, що українці лише на шляху до утвердження національної ідентичності. Попри те, що Запоріжжя – прифронтове місто, тут теж багато біженців. Вони приїхали сюди з найближчих окупованих територій. Це волонтери організовують черговий конвой, щоб евакуювати людей з окупованих територій. За головного тут – Денис. Мене звати Денис Мінін. Я був телеведучим. Я був трішечки діджеєм, таких на мінімалках. Всі вегетаріанці хіппі, а всі хіппі – наркомани. Ото так кажуть біля дворів. Всередині березня Денис кардинально змінив свою діяльність. Він сам родом з Маріуполя, тому почав організовувати допомогу в евакуації жителів свого рідного міста. Я починав всю історію евакуації, ще коли я був в Одесі, я просто почав писати і зрозумів, що люди багато не знають. Я відкрив телеграм-канал, там почав писати, які складнощі, як туди проїхати, що з собою брати, як краще говорити на блокпостах. Я нікуди не писав ані жодних своїх реквізитів, номерів карток. Люди почали питати мене, куди тобі відправити гроші на той волонтерський транспорт, може ти собереш, купиш і поїдеш. І я перші, мабуть, 3 тижні навіть думав, брати чи не брати ті гроші. Ти береш гроші, ти відповідальний. Коли мені відправили там 20 тисяч євро, я купив 4 буси, я зрозумів, що так, понеслась. Тільки з Маріуполя вдалося врятувати понад 1000 людей. Денис це зробив з командою однодумців, які погодилися їздити в Маріуполь попри постійні обстріли. Зараз географія їхньої допомоги з одного міста розширилась на 2 області. Ми знаходимося в місті Запоріжжя, біля торгівельного центру «Епіцентр». Зазвичай сюди приїжджають усі машини, які повертаються з окупованих територій, з Донецької і Запорізької областей. Кожен такий конвой – ризик власним життям і надія для сотень людей, які виживають в окупації. Не обходиться і без побутових проблем, як от поломка машини. Та це налагодити не так складно, як пристосуватись до безглуздих вимог окупантів, навіть якщо це заради порятунку людей. На щастя, в нас в нашому автопарку, якщо його можна так назвати, є ще інші автомобілі. Тому ми водія тому пересаджуємо з однієї машини на іншу. Єдина складність, яка тут є, що вони, як у нас країною, не можуть їздити з одним техпаспортом. Тобто туди, куди приходить «Руський мір», там одразу з'являються черги, одразу з'являються папірці, мільйони. Там ж питають людей, а як ти докажеш, що ти цю машину там не угнав? Ну, вони спрашивають по-другому, не сп***ли. І ти маєш дати папірець, який підтверджує те, що ось ти власник машини. Таким папірцем є договір куплі-продажу, який зараз готують на нашого водія тому,
щоб вона мала змогу не втратити автомобіль вже на першому чи другому блокпосту окупантів. Тому в таких поїздках варто бути готовими до будь-чого. Почистити телефони так, щоб в тебе не було жодних пабліків, можуть дивитись переписки. Коли люди їдуть туди в Донецьку область, там є суворі комендатури, там навіть підключають телефон, якщо він в тебе на андроїді, і дивляться, що там їх звідти видалити. Якщо щось знайдеться, ти про це не сказав, все, добрий вечір. Писали постійно діти, а тепер ви пишете люди. Да. Що змінилось? А якщо дітей в машині ви? Ми то намагаємось бути чесними настільки, наскільки це можливо. Чесність з окупантом, як гра з тим, хто сам не дотримується жодних правил. Тому Денис дуже радить, аби вибратися на підконтрольні Україні території, треба бути готовими до розмови з росіянами зі зброєю. Важливо, щоб в тебе була легенда, хто ти, що ти. Все питають, хто, що, чого, від кого, а що бачив, а де блокпости, а що там, а яка військова техніка, а чого сюди приїхав, а яких людей. А безплатно? Та ти що, який безплатно? Хто-то сюди їздить безплатно, людей забирає. Ти нам що розказуєш взагалі? Там в голові не вкладається, що хтось може приїхати, що ці світлі люди їдуть туди. Рятувати людей. Ще за це гроші не беру. Жека, скільки машин? Дофіга. Ні, ну я це бачу. Машин 400. Ого. До 500. А це вже центр біженців. Тут ті, хто навіть у прифронтовому Запоріжжі почуваються безпечніше. Виїжджали, тому що за дітей боялися, тому що ми себе почуваємо там, як мишоловки. Тільки без сира. Вони приходять до фермерів, як до себе додому. Любу техніку вивозять, зерно забирають. Ніхто не може їм нічого сказати. Ну, це дуже страшно. У кожного фермера є діти теж, є внуки, є батьки старенькі. Тут сотні щемких історій, зламаних доль і трагедій. Переживаючи кожен свою, люди все одно знаходять сили на співчуття до інших. Такі очі квадратні. Я кажу, я тут люди, вони кажуть, ми з Маріуполя, і отаку, якби кудись заховатися, от такий від у них. Мені так страшно стало, я кажу, ви не бійтеся, ви що? Ми ж вдома. Ми ж такі, як і ви, ми ж одна сім'я, ви що, нікого не бойтеся, все кажіть, як є. Ви що хочете кушати? Кажу, пошліть, нас уже покормили, я зараз вас відведу. А вони, а що, в нас денег нету. Кажу, та то не страшно, що денег нету. Вас тут покормлять, вас тут зустрінуть. І вони стояли. Оце тільки сьогодні я побачила, як вони посміхаються. На цих людей дивися. І ну, ми оці 3 місяці ми були з інформацією. Ми знали, що нас чекають, що нас не здали. За нас пам'ятають, а вони цього не знали. Чи змінила ця війна Запоріжжя? Люди, які тут живуть, однозначно це помічають. У нас міста, які там північ, південь, схід, вони більш такі, ну, ватні або нейтральні. Тут дуже багато поціновувачів російського миру було. Або людей, які казали, та яка різниця, там нічого такого не буде. Але коли почало прилітати, це дуже міняє. Скажімо так, населення в нас стало менше, а нації в нас стало більше. Ці зміни неможливо не помічати. Вони не тільки у головах людей, вони у вчинках.
те, як люди долучаються до волонтерства, для мене це величезне здивування і відкриття, і взагалі переродження української нації. Тому що на якомусь тектонічному рівні відбувся абсолютний злам, і з нації хліборобів стали нацією воїнів абсолютних, і ще й додатково з прихованим геном волонтерів. Кожен допомагає тим, чи може. Ми ж тим і відрізняємось від росіян, тим відрізняємось від окупантів. Ми в своєму хаосі змогли відбудувати порядок за місяць, за два. Отак всі хаотично, хто як міг об'єднався, ми тут на своєму мікрорівні. Як завжди кажуть, те, що з дрібниць, воно потім велике створюється. А там, хто об'єднався, тих, кого військомати. Достігніть йому партки, а? Боєць невидимого фронту. Чому? Давай ми одягайся, не позорь російську армію. Що таке-то? Йоптичку. В Україні ж з початком повномасштабного вторгнення до військкоматів вишикувались черги. А боротьба з Росією посилилася без перебільшення на всіх фронтах. Ну, завдяки тому, що люди дуже сильно відчули, що таке війна, включились, скажімо так, в розуміння того, де ворог і як з ним боротись. Бо раніше всі знали, типу, де ворог, але як з ним боротись, не дуже розуміли. Ну, окрім фізичного знищення, наприклад, в культурному плані люди не розуміли, як це впливає на те, чому взагалі у нас війна. Да? То зараз, наприклад, культурний напрямок прям включився дуже сильно. І люди, навіть ті люди, які взагалі слухали там російськомовну музику або російськомовних співаків слухали, зараз вони цього не роблять. Вона мене колесала, дала мені ритм, і напевне сило волі не забрати у мене. Доброго вечора, ми з України. Відмовившись від нав'язаних окупантами наративів та їхньої поп-індустрії, все більше українців повертається до власної культури і все більше цікавиться історією власного народу. Українська культура може боротися з пропагандою російською, думаю, що на різних шаблях, але зараз вона дуже в якийсь такий природний спосіб бореться. Тобто, якщо раніше, ну, мені не дуже імпонувало ура-патріотизм, де от прям цього Шевченка ніби якби тулили. Ну, якби от таке на таку трохи пострадянське таке державництво. Але зараз настільки лягає, ну все, і вишиванка, і Шевченко, і вірші, і все. Тобто, ну, йому є простір, і це дуже якось, ну, натурально воно все виглядає. Це дуже, ну, дуже на часі. А питання присутності російської мови у нашій країні віднині має зовсім інший контекст. Ну, якби ми жили в ідеальному світі, де не було б ніяких путіних, росіян поганих, хороших і так далі, то, типу, нам би всім було, в принципі, байдуже, якому спілкуватися. І якось до 14-го року ніхто навіть і не думав щось говорити погане, навіть на ту ж російську чи на будь-яку іншу мову. Просто що сьогодні це питання національної безпеки. Мабуть, чи не найбільше для нелюбові українців до Росії зробила сама Росія. Відмову від російської мови, як відмови країни-терориста, агресора і окупанта, підтримують все більше українців. І роблять це не лише на публіку, а й в побуті. Ну, я ось з вами сьогодні спілкуюсь тільки виключно українською. А ще там до 24 лютого такого не було. Я коли там знімався в одному з випусків «Юкрейнеру», всі говорять, що ця Запорізька Січ була збудована для зйомок фільму «Тарас Бульба». До речі, нам забороненого для показу в Україні. Так, так. Це бортка оцього сєпара. Да. Дуже ображаються співробітники Національного заповідника Хорпіця, коли їм туристи ось задають таке питання. Це не так. Для мене це було так дуже трудно. Ну, там була Яніна Соколова поруч, я не мог себе дозволити на російській мові. Я такі зусилля прикладав. Я і зараз якби зусилля прилагаю, але це дуже, ну, намного легше. І якось так більш органічно. І ми з дружиною вже інколи, навіть в приватних меседжах, ми зараз далеко від один від іншого. Іноді так трапляється, що, ну, забуваємо, що це ми з друг другом розмовляємо. І розмовляємо з другом українською мовою. Поки що, на жаль, тільки в соцмережах дуже скучаємо, так що там привіт, Юля. Ця війна роз'єднала мільйони українських родин. Забрала тисячі життів українців і на фронті, і в містах, які ще донедавна були мирними. Ціна перемоги росте з кожним днем.
Та це не ламає українців, а робить їх ще більш згуртованими і безкомпромісними в боротьбі з окупантом. Ми розуміємо і ми бачимо, що ця війна, вона йде не з 24 лютого, вона йде не 7-й рік, вона йде вже століття. І якщо ми зараз залишимо якісь перемовини, там давайте розійдемось, вони повернуться. Не обов'язково, вони кожного разу повертаються, кожного разу вбивають наших. Нам потрібно розвалити їх країну повністю на декілька, там, на дуже багато уламків, і щоб ці уламки воювали одне з одним, щоб вони до нас вже не лізли. А самим побудувати сильну країну. Яким має стати світ після нашої перемоги? І що має статися з Росією? Мене б влаштувала ідеально повна ізоляція їх в їхніх фавелах. Моє почуття ненависті, воно, я не намагаюся його пригасити. Я намагаюся його навпаки роздмухати. Я боюся, що люди почнуть відчувати співчуття якесь до цього лишайного сусіда. А це ж лишайні ці сусіди. Ми розуміємо, що разом з ними у нас не може нічого бути. Почував би я себе безпечним на рівні, щоб у них не було зовсім армії, щоб слово «русський» було повним аналогом і синонімом слова «фашист» після Другої світової війни. І щоб вони взагалі боялися українців на рівні підсвідомого і ментального страху. Оскільки я дуже добра людина, то мені достатньо буде, щоб наші території були у нас. Ну, Крим, Донецьк, Луганськ, усе, що у нас вкрали, щоб у нас було тут. Усі вбивці, гвалтівники і так далі, щоб вони були покарані, бажано довічно. Доки це лише плани і мрії, над якими українці кожного дня невтомно працюють. Кожен на своєму фронті. Це плани, за які українці віддають своє життя на передовій, а в тилу підтримують своїх захисників і непохитно вірять у перемогу. Ніяких сумнівів немає. Обов'язково повернемось. У нас посаджена картошка, у нас засіяна пшеничка, і ми думаємо, що ми будемо збирати, і нам не потрібні ті господарі. Після перемоги, я думаю, ми зробимо неймовірну вечірку. Я запрошу всіх, кого впізнав тут, кого дізнався, з ким познайомився. І я думаю, що це буде дуже гучна, класна, музична вечірка щасливих та трішки виснажених людей.